Мої вітання, друзі, ви дивитесь «Страва від шефа». Мене звати Головичук Сергій, я автор та ведучий. Друзі, я не знаю, як ви, а інколи мені так хочеться чогось солодкого. І не дарма. Сьогодні ми приготуємо десерт творожний з шоколадом та яблуками. А в цьому мені сьогодні допоможе наша сьогоднішня гостя. Ця прекрасна дівчина, майстра татуювання, власниця салону «Tattoo & Piercing» Наталя Андрєєва. Привіт, Наталочка. Доброго дня. А для втілення нашого задуму в реальність нам потрібні такі продукти. Шоколад, вершки, вершкове масло, горіхи, ванільний цукор, цукор, яблука, біле вино, желатин та творог. Почнемо наше приготування, Наталя. Давай будемо ділитись обов'язками. Мені потрібно, щоб ти мені сьогодні допомагала. Мені потрібно ось ці яблука начистити від шкірки та нарізати кубиком приблизно 1 сантиметр. Зрозуміло. Добре. Так. А я тим часом поставлю закип'ятити воду. Тут у нас є така миска для яблук. У нас є такий маленький ножичок. Так. Тим часом, поки я закип'ячу воду, я підготую все для десерту, який сьогодні будемо готувати. Будемо готувати з творогу, який з'єднаємо в мисці. Ось так. Та додамо цукор. Та ванільний цукор. Взагалі дуже полюбляю творог з ванільним цукром. Я теж дуже люблю і шоколад. Це моя улюблена їжа, скажімо так, солодощі. Так. Дуже люблю. Тобто солодке полюбляєш? Це просто... Прекрасно. Не уявляю собі взагалі. Кожен день в мене починається солоде. Це чашка кави. Я чув, що люди, які люблять солодке, вони набагато добріші, набагато щиріші, ніж люди, які його не люблять. Не знаю, це треба запитати моїх рідних і близьких. Чи ти добра, чи ні? Так, їхню думку про мене. Я думаю, вони обов'язково скажуть, що добре, якщо вони хороші рідні. Звичайно. Додаємо вершки. Можна, звичайно, брати замість вершків сметану, але сметана віддає таким кислуватим присмаком. І десерт може вийти не такий по консистенції, по смаку, який би ми хотіли отримати. Так. Додаємо ще цукор. Так. А далі нам потрібно все проблендерувати на блендері до такої однорідної маси. Я поки що буду блендерувати, а ти поки займайся яблучками. Домовились? Хорошо. Так. Перебили. В перебиванні основне – це те, щоб комочків не було, щоб творог максимально розбився з цукром до однорідної консистенції. Так, кип'яток у нас вже є. Кип'яток нам потрібний для желатину, яким ми будемо загущувати наш десерт. Поки ми поміщаємо декілька грам кип'ятку в стакан, буквально до 100 грам кип'ятку. Ось так. Та висипаємо туди желатин. Так. Все досить просто. Далі мені потрібна твоя допомога. Я буду просити тебе, щоб ти мені поступово вливала желатин з водою, а я буду його перемішувати. Ось так. Мені потрібно сюди його поступово доливати. Для того, щоб не звернувся та не було комочків. Зрозуміло. Так. А я буду поступово перемішувати. Тепер мені потрібно, щоб ти мені допомогла з наступним. Мені потрібно, щоб ось так у цій формі ми понакладали. Ми спеціально взяли харчову плівку, в яку будемо поміщати, щоб потім легше вийняти наш десерт. А я буду карамелізувати яблука. Домовились? Нагріваємо поки сковорідку. Так.
відправляємо вино, ванільний цукор та звичайний цукор. А даємо туди яблука. Взагалі дуже люблю осінню або взимку десерти з яблуками. Знаєш, коли входять яблука, мені зразу це дуже подобається. Не знаю, як ти, чи любиш ти яблука? Я дуже-дуже люблю яблука. Особливо осінню вони дуже корисні, так як брак вітамінів, знаєш, організмі потрібно максимально їх свій раціон вживати. Так, це в нас є. Я попрошу тебе подивитись за яблуками, а я відправлю в холодильник наш десерт, щоб він застиг. Так. Все досить просто в приготуванні. Основне це... Бачиш. Основне це просто запам'ятати рецепт. Так, звичайно. Потім самому раз приготувати і все вдасться. І не з'їсти під час роботи шоколаду. 100%. Якщо шоколад, тоді так. Брати такий, який ви не любите. Тобто, якщо готуєте з молочним, а любите чорний, значить. Просто його треба брати в більшій кількості, щоб половину з'їсти або під так. час роботи. Запасом брати, запас. Знаєш. Якщо треба там одну плитку шоколаду, як нам сьогодні, треба брати три. Добре. На всякий випадок. Це точно. Додамо решту ванільного цукру. Яблука бажано брати кислі, так як якщо яблука будуть солодкі, вони будуть переважно розварюватися і буде яблучне п'юре. Нам потрібно брати кислі, щоб вони були більш цільними. Так. Далі нам потрібно на парову баню відправити шоколад та вершкове масло. Так. Відправляємо сюди шоколад та вершкове масло. І мені знову потрібна твоя допомога, щоб розтопити шоколад, постійно його помішувати. Так. Візьмемо фольгу, щоб було надійніше, так як харчова плівка. Так, щоб може... воно не прилипало. Так, щоб... нам потрібно зробити такий декор, знаєш, з шоколадом. Зрозуміло. Коли розтопиться, потім будемо формувати декор. І закарамелізуємо потім ще горішки. Я поки їх підготую. Ми їх підсушимо. Потім все докупи з'єднаємо і отримаємо прекрасний десерт, яким можна частувати своїх рідних, близьких, друзів і самому задоволенням поласувати таким десертом. Я думаю, він зараз розтане вже за рахунок температури того шоколаду, який вже розтопився. Можемо знімати. Ой-ой-ой. Давай, допоможу ось так. Гаряче. Так. Ось так його знімлю. Так. І далі нам потрібно ось так зробимо такі, знаєш, шоколадні кульки. Ось так розмажемо, це буде як основа, але намажемо так досить товстим шаром. Так, воно застигне. Так. Це буде як основа для нашого десерту. А зрештою шоколаду можемо ось так просто помалювати, знаєш, для того, щоб він потім був як декор. Так, це все я залишаю на тебе, а я займуся горішками. Домовились? Це мені так само робити, так? Так. Можеш зробити ще декілька таких кружків. Це все фантазія, знаєш. Я думаю, з фантазією в тебе все в порядку, так як в тебе робота така також творча. Потрібно також включати фантазію та думати, що цікавого зобразити. Звичайно. Через те сьогодні... Без фантазії неможливо. 100%. Так. Горішки з'єднуємо з цукром. Розтоплюємо цукор та будемо карамелізувати їх поступово.
яблука готові, все готове. Знаєш, вже хочеться так все з'єднати докупи. Мені вже хочеться спробувати. І я вже хочу покуштувати. Таке цікаве приготування, що цікаво, який ж буде смак цього десерту. Я думаю, що він буде дуже смачний. Дуже багато процесів, так, дуже таких і процесів багато, і дуже таких улюблених інгредієнтів багато. Я думаю, що супер. Нам смак нас має приємно вразити. Так, звичайно. Так. Саме коли карамелізуються горішки, постійно їх помішувати, так як вони можуть легенько пристати або підгоріти. І цей неприємний запах зіпсує все, що є в сковорідці. Тому обов'язково потрібно, коли займаємося подібним процесом, знаходитися поруч з горішками. Так. Так, горішками у нас все вийшло. Тепер також горішки викладемо. Але попередньо змастимо трішечки олією, щоб легше. Там вже все тут. Так, все. Горішки. Викладаємо ось так, нехай вони підсохнуть. А після цього це все з'єднаємо в десерт. Нам потрібно буквально декілька хвилин зачекати, щоб вистиг шоколад, горішки і застиг наш десерт в холодильнику. Будьте з нами, не перемикайтесь, друзі. Наш десерт вже охолонув. Ми можемо його зараз виймати. Ось так вкладати. Давай одну порцію зроблю я, Наталя. Покажу тобі. А одну ти домовилась? Домовилась. Горішками ось так присипемо. Ми їх попередньо подрібнили, поки чекали. Добавимо яблука. Так збоку. Та задекоруємо нашим шоколадом. Можемо навіть подрібнити. Так. Тепло і шоколад дуже тане. Та прикрасимо це все пудрою цукровою. Такий хаотичний десерт. Все. Тепер твоя черга. Я тобі все поближче сюди подам. Так. Дуже все смачно виглядає. Апетитно так. Апетитно, смачно. Колоритно, апетитно, вже хочеться. Так, хочеться вже його спробувати. Ще буквально декілька секунд, то будемо куштувати. Також можна брати і білий шоколад, хто полюбляє. Ми взяли чорний шоколад, але це вже за бажанням людей, які будуть це все готувати. Можна яблука замінити на інші інгредієнти. Це можуть бути груші, може бути персик, який також буде гарно поєднуватись з творогом. На будь-які фрукти, які подобаються вам. Основне – це не боятися готувати, робити це впевнено. І тоді все обов'язково вийде. Все супер. Покажемо нашим глядачам. Так, поближче. Ну що ж, друзі, наш десерт готовий. Будьте з нами, не перемикайтеся. Ми йдемо його дегустувати. Ходімо з нами. Для приготування даної страви нам знадобиться творог 250 грам, яблуко 2 штуки, вино біле сухе 100 грам, цукор 200 грам, шоколад чорний 100 грам, вершкове масло 100 грам, горіхи грецькі 200 грам, вершки 18% 150 грам, желатин 15 грам.
посудині з'єднуємо творог, вершки, ванільний цукор та цукор. Все перемішуємо з допомогою блендера до однорідної маси та додаємо туди желатин, який розбавляємо теплою водою. Готову суміш поміщаємо у форми та охолоджуємо. Тим часом в цукрі та вині карамелізуємо яблука. Шоколад розводимо з вершковим маслом на паровій бані. Шоколад виливаємо на фольгу та охолоджуємо. Готову страву формуємо на тарілці та декоруємо шоколадом, карамелізованими яблуками та горіхами, які попередньо закарамелізували у цукрі. Посипаємо все цукровою пудрою та смакуємо. Смачного! Друзі, а зараз самий смачний момент нашої програми – це будемо дегустувати те, що ми накуховарили з Наталією. Наталя, давай продегустуємо те, що ми давайте з тобою спробуємо. Сьогодні готували. Взагалі, дуже смачно. Подібні дуже. Десерти я б радив з чаєм або кавою. Угу. Знаєш, я чесно не розпробував. Дуже смачно. Тобі сподобалось? Супер. Тепер я знаю, що я буду готувати вдома. Мені також здається, що десерт досить такий смачний. Угу. Кава може бути як сніданком навіть. Може бути просто як десерт для гостей та знайомих. Знаєш, мені здається, що такі десерти будуть і для дітей, і для дорослих, скажімо так, в темі, правильно? Так, звичайно. Скажи, а яка кухня є твоєю улюбленою? Ну, взагалі, я люблю українську кухню. Я дуже люблю українські вареники наші з сиром, з маслом, з сметаною. Дуже смачно. І щоб я сказала, що я конкретно якусь кухню люблю, то... Я люблю все. Я люблю дуже смачно поїсти, я люблю все. Чи були серед твоїх клієнтів люди, які, можливо, хотіли зобразити якусь їжу в себе на тілі? Були такі? Звичайно, були. Тому що наскільки... Справді такі бувають? Так, звичайно, дуже багато людей. Там пельмені, може, які собі? Ні, пельменів такого не було. Ну, дуже люблять кексики. Угу. Кексики, особливо, якщо там дуже багато і крему, це все. Дівчатам дуже подобається. Сирожене, пирожене. Так само такі дуже популярні такі ягоди, як черешеньки, вишеньки, потім полуничка. Ну, це взагалі так дівчата роблять для своїх там коханих хлопців, мужчин. Так само було одне замовлення на перчик. Дуже дуже гарно виглядало, красиво, так, ну і звабливо, звичайно. Скажи, а які татуювання зараз взагалі в моді? Такої конкретної моди немає, тому що у кожної людини є свої якісь певні побажання на рахунок тату. Взагалі зараз в більшості хочуть реалізм, тобто малюнки, які дуже-дуже досконалі і живі. Але є такий вид татуювання, який був в моді завжди. Він ніколи не виходить, це є надписи, нательні надписи. Тобто людина вибирає собі якийсь символ, чи, можливо, якесь таке речення, яке їй йде по життю. І дуже великий вибір різних шрифтів, якими можна це виконати. І люди, це практично кожен другий клієнт. Тобто навіть якщо я виконую якийсь малюнок чи якусь композицію, я обов'язково мушу або дві букви написати, або якесь одне слово красиве, влучне. Тобто, ну, скільки я пам'ятаю за років своєї практики, це дуже було поширене. І навіть не пам'ятаю, який це був рік. Є такі надписи ієрогліфи, якщо ви знаєте. Це було взагалі дуже цікаво. Тому що практично кожен клієнт. Я казала, що я вже скоро вивчу китайську мову і буду вільно нею розмовляти. Тому що я перемалювала всі ці букви і навіть бувало таке, що приходять, хочу там іероглів любов. Мені вже не треба було дивитися і його шукати. Я вже просто знала на пам'ять, як він виглядає. Так, тобто було таке, але чомусь це все відійшло і зараз зовсім по-інакше. Ну, кожного разу, кожного року, так якби і мода міняється, і різні стилі є виконання, що, скажімо так, і майстер з тими стилями росте, тому що навчання воно дуже коротке для майстра тату, але майстер тату вчиться все життя, тому що кожного року є нові новинки, нові техніки і нові уподобання як клієнта.
А як взагалі процес відбувається? Тобто я приходжу в салон, кажу, я хочу татуїровку там тут, чи там де-небудь. Як далі мені? Значить, дивіться, взагалі бажано, щоб коли ви хочете звернутися до майстра тату за такою процедурою, як татуювання, потрібно трішечки підготуватися. Дуже великою проблемою є для майстра, коли приходить клієнт і каже, отак як ви, хочу тут, хочу тут, хочу тут. Я не знаю, що хочу. Є такі також, так? Зразу, так. Починається дуже довга дискусія. Ви майстер, ви повинні знати. Ну, майстер не може знати, що ви думаєте, які ваші уподобання, які ваші думки, так само, що ви бажаєте. Так, ви звичайно, їсти. Звичайно, які там улюблені страви. Тобто, бажано трішки підготуватися. Зараз дуже багато інформації є в інтернеті. Маса різних малюнків, маса різних технік. Можна відкрити і хоча б пару варіантів майстру показати, щоб він знав, що ви любите, що вам подобається, які композиції подобаються, можливо, якісь такі неординарні малюнки. Тоді вже можна щось порадити. Розуміло. Ми сьогодні знімаємо 100-ту програму. Я хотів на завершення нашої програми почути від тебе побажання нашому каналу «ІнТБ» «Страви від шефа» в зв'язку з тим, що на сьогодні ювілей, 100-та програма. Перше, мені дуже приємно, що мене сюди запросили. Взагалі, це завжди була моя мрія побути от на кухні біля шеф-повара, подивитися, як він готує. І ще мені дуже приємно, що я допомагала ще вам у цьому. Ваша програма мені дуже сподобалася, і я бажаю, щоб ви розвивалися все краще, більше, щоб у вас було більше гостей, більше глядачів, і щоб ви надалі готували такі смачні страви, як сьогодні. Щиро дякуємо. Ми бажаємо також у відповідь клієнтів, щирих клієнтів, гарних татуювань і побільше фантазії для того, щоб втілювати і на тілі своїх клієнтів. І також готувати, старатись готувати. Дуже вам дякую. Дякуємо. Друзі, я нагадаю, що сьогодні з нами була майстер татуювання Наталія Андріївна. Будьте з нами, готуйте з нами. А ми щиро дякуємо дружній ресторації «Мамонт» за підтримку. Па-па, друзі, зустрінемося